Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук каже, на сьогодні Тернопільщина друга в Україні за кількістю нових хворих. Загалом, за її словами, в області 4300 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. І якщо з такими темпами буде приріст захворювання щоденний, то за тиждень часу можливий перехід до червоної зони. Люди розслабились тим, що перестали дотримуватись заходів профілактики, тим, що перестали вірити в те, що ковід існує. За словами заступниці начальника обласного управління охорони здоров'я Лідії Чайковської, на сьогодні лікарні області на 52% заповнені хворими на коронавірус. Загалом для лікування таких хворих визначили 17 медзакладів області, де є 547 ліжок. Станом на 21 серпня заповнено 273 ліжка. Серед тих 273 людей 61 особа у важкому стані. Вчора вийшло розпорядження про додаткове відкриття у Тернопільській області двох лікарень, які мають право обслуговувати хворих на COVID-19. Це Шумська центральна районна лікарня і Збаразька центральна районна лікарня. За добу у лабораторному центрі зробили 628 досліджень на коронавірус методом полімеразно-ланцюгової реакції. Вчора таких тестів зробили 595, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Збільшена кількість тестувань, вона буде мати наслідком більшу виявляємість, але не можна зараз стверджувати, що це от стільки за рахунок збільшення тестувань. Все-таки це прояви ускладнення епідемічної ситуації. Це просто черговий підйом циклічний в межах нашої весняно-літньої хвилі. Бо друга хвиля – це буде осінньо-зимова. З 24 серпня карантинне розмежування по районах області виглядатиме так. Тернопіль, Бережани і Бережанський район з жовтої карантинної зони перенесуть у помаранчево. Також у цій зоні залишатимуться Чортків і Тернопільський район. Із зеленої до жовтої перенесуть Бучицький, Гусятинський, Заліщицький, Збаразький, Козівський, Лановецький, Підволочиський, Теребовлянський та Чортківський райони Тернопільської області. Зазначу, при включенні регіону до тієї чи іншої зони враховують три показники. Перший – щодо захворюваності на коронавірус за два тижні. Він не має перевищувати 40 випадків на 100 тисяч населення. Середня ж кількість тестувань методом ПЛР та імуноферментних аналізів за 7 днів має становити щонайменше 24 на ті ж 100 тисяч населення. Останній показник – заповнення ліжок у медзакладах. Якщо впродовж 5 днів у регіоні це більш ніж 50%, то встановлюється помаранчевий рівень небезпеки. Якщо 75, то червоний по всій області. За словами Володимира Паничева, відповідно до вимог зеленої зони, у громадських місцях потрібно одягати захисну маску, у кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів у громадському транспорті лише на сидячих місцях. У жовтій зоні карантину мають обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Окрім цього, там діють вимоги, що й у зеленій зоні. І в помаранчевій карантинній зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планова госпіталізація і мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. Анжела Шова, Анастасія Чичко, Василь Панчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.